Вітаємо вас, друзі! Багато років я мріяла про те, щоб випити кави на даху високого будинку. І що ж мені заважало це зробити? Насправді виявилося нічого. Сьогодні я п'ю каву на даху високого будинку. Це рубрика «Проти течії». Сьогодні ми поговоримо про те, що ж насправді людям заважає стати щасливими. З нами психотерапевт Наталія Гаєвська. Це означає, що буде цікаво. Ну що ж, пані Наталю, ви кажете, що люди самі собі перекривають дихання. Яким чином? Адже кожен хоче бути щасливим, ніхто не хоче сам собі наступати на горло. Справа в тому, що досить часто нам набагато простіше звинувачувати інших в своїх проблемах, чим десь так трошечки зазирнути всередину себе і зрозуміти, що ж я роблю не так для того, щоб бути щасливим. Набагато простіше сказати це, там мені сусіди заважають, це мені там держава щось не додала, батьки щось не додали. І набагато складніше усвідомити, що мої моделі поведінки, мої паттерни поведінки можуть бути насправді дуже такими деструктивними і приводити мене до дуже таких негативних наслідків. Те, до чого ми звикли ще з раннього дитинства, ми так ніби як беремо зі свого дитинства і переносимо в доросле життя. Тобто, що я маю на увазі? Якщо в ранньому дитинстві, і не обов'язково в ранньому дитинстві, можна навіть бути і більш пізнє дитинство. Але людина привикла до того, що вона живе в якихось таких обставинах, де, наприклад, її пригноблюють, де, наприклад, її не поважають, знецінюють, то в подальшому, в дорослому житті, вона на підсвідомому рівні буде шукати приблизно такі ж самі обставини. І воно, вроді би, звучить так дуже парадоксально. Але насправді саме так воно і є. Чому так? Так, буквально в двох словах спробую пояснити. Коли в дитинстві відбуваються такі речі, так ніби як, такий, знаєте, незавершений гештальт. Є ситуація, яка для дитини є незавершеною. Наприклад, є потреба отримати визнання, любов від тих ж самих батьків, але його немає. От. І вже в більш дорослому віці людина з тим недостатком, з тим таким от дефіцитом починає шукати, де би можна було б це компенсувати. От. І так здається, що ми ніби випадково зустрічаємо одне одного. Нічого подібного, ми і близько не випадково зустрічаємо одне одного. От. І вже в парі з своїм партнером людина насправді відігрує ті стосунки, які в неї були незавершені ще в тому дитинстві, яке десь до деякої міри травмувало її. В свій час я багато працювала із сім'ями, де були залежні, алкоголіки, наркомани. І, власне, оця співзалежність, яка існує в таких сім'ях, вона дуже гарно ілюструє те, про що я говорю. Наприклад, є сім'я, батьківська сім'я, де батько, припустимо, п'є, ростуть діти, давайте уявимо собі, що росте дівчинка, і ця дівчинка є дуже незадоволена тим, що батько п'є, не приділяє їй уваги, але як дитина вона нічого не може зробити в цьому всьому. Її це травмує, і в подальшому, коли вже в більш дорослому віці вона опиняється перед вибором партнера життя, як правило, досить часто на цілком такому підсвідомому рівні ці люди обирають практично ж таких самих людей, як і в даному випадку був її батько. Власне, для того, щоб коли в дитинстві це були такі ієрархічні стосунки, батько вище, я дитина, я нижче, я нічого не можу зробити. Я дитина, я нічого не можу батькові ні сказати. Я можу, звичайно, можу там щось говорити, але я не можу вплинути на нього, я не можу вплинути на його поведінку, я не можу вплинути на те, щоб він по-іншому до мене ставився. А от коли я вже в парі зі своїм партнером, це вже стосунки на рівних. І на рівних я вже можу тобі там щось насправді розказувати, пояснювати і, відповідно, очікувати від тебе зміни твоєї схеми поведінки. Тобто те, чого я не могла отримати від свого батька, я насправді на підсвідомому рівні хочу відіграти, отримати від свого чоловіка. Ну, звичайно, що це неможливо. Тому що це зовсім інший чоловік, це зовсім інші стосунки. Отримати той дефіцит, точніше поповнити той дефіцит, який в нас був в дитинстві, ми, на жаль, не можемо. В жодних стосунках, в жодній парі. Тобто наше минуле, власне, до чого я веду? До того, що наше минуле, воно є дуже тісно пов'язане з нашим теперішнім і навіть з нашим майбутнім.
відкривається маса горизонтів, отак, от як ми зараз з вами тут сидимо. Це дуже чітко видно, і насправді це прекрасне місце, прекрасний краєвид, який десь дуже гарно це все якраз ілюструє. Коли ми починаємо йти своїм шляхом, коли ми починаємо розуміти, що минуле залишилося в минулому, ніхто мені цих моїх дефіцитів, ніхто мені їх не поповнить, ніхто мені їх не дасть, і мені потрібно в першу чергу надіятися, сподіватися, вірити саме в себе, от, власне, тоді і відбуваються такі дійсно насправді кардинальні зміни в житті людини. Чи було в вашому житті таке, що ви самі собі наступали на горло? Звичайно, і яким чином це відбувалося? Тим, що в моїй сім'ї, в моїй батьківській сім'ї, і близько ніхто не визнавав того факту, що можна бути психологом, можна бути, не дай Бог, психотерапевтом. Так, тому що це вважалося чимось таким, знаєте, напевно, що було більш престижніше класти цеглу на будові, чим займатися психологією або психотерапією. В нас це насправді не схвалювалося. От. Насправді психологом я є по другій освіті. По першій освіті я є фізиком. От. Так. Так. І в дійсності це не був мій вибір, це був вибір моїх батьків, зокрема, це був вибір мого батька. І я десь на той час, я напевно, що не могла настільки протистояти волі своїх батьків, щоб сказати, що от, ну, власне, я не хочу цим займатися, я не хочу йти по тій дорозі, яку ви для мене так от підготували. От, і я, ну, якби піддалася під це все. Звичайно, що фізика мені, ну, як сказати, що вона мені не йшла, це нічого не сказати. Власне, я поступила в Львівський, тепер же національний, на той час це був державний університет, на факультет фізики, і вже там я зацікавилася взаємостосунками з людьми. Тобто я більше уваги приділяла не фізиці, а приділяла більше тому, як люди спілкуються одне з одним, чому виникають конфлікти, як їх вирішують, чому одні пари залишаються надовго, чому інші пари розходяться. Ну і десь там на горизонті, навіть там десь за спиною була фізика. На нас всі мають вплив. Наші батьки, наші начальники, наші, надзвичайно багато людей. Але чи ми піддаємося під цей вплив, це вже залежить від нас. В даному випадку я піддалася. Ну, так сталося. Була зовсім мала, не зовсім мудра і без досвіду, без нічого. І ближче до 4-го курсу я зрозуміла, що, ну, фізика не просто не моє, а, ну, якби, напевно, що наші шляхи з фізикою розійдуться раз і назавжди. І можете собі уявити, який був скандал вдома. Коли я сказала, що я не піду в аспірантуру по фізиці, я піду в аспірантуру по психології. Ще й поїду в Київ в аспірантуру по психології. Ну, це був взагалі шкандаль такий, що ще треба було це все бачити. От, і тут я була вже перед вибором. Або я наступаю собі на горло і я роблю те, що від мене очікують мої батьки, очікує моє найближче оточення, і я є така більш якби, ну, зручна. Така, що чемна, так. Або я нарешті кажу, що, ви знаєте, в мене є свій шлях і все. І я не можу сказати, що мені це відразу вдалося. Я не можу сказати, що я якось, ну, відразу змогла чітко сказати, що я йду саме туди. Я йду проти течії. Тобто я йду проти течії своєї власної сім'ї, своєї власної, свого власного, можливо, навіть і роду, якщо так не дуже. З собою. Так, але з собою. І ви знаєте, коли от я так от повертаюся назад, і я розумію, що я все ж таки вибрала абсолютно правильний шлях. Абсолютно правильний шлях тоді, коли ти є, як ви дуже гарно сказали, разом з собою. Коли ти довіряєш собі, коли ти віриш собі, коли ти дивишся навколо, і ти розумієш, що все, що в тебе є в цьому житті, це добре. Я таки повірила собі і пішла проти цієї течії. Хоча могло би бути все зовсім по-іншому. Ви знаєте, скільки років я писала свою кандидатську дисертацію? 10 років. Так. Коли на це все йде, в середньому 4-5 років. Я кидала 3 рази. Я потім поверталася, кидала. І це не був легкий шлях. Дуже часто люди там нарікають на долю. Говорять, така в мене там доля, або щаслива, або нещаслива. І все. На долю, на карму, на що там ще нас нарікають. Я, звичайно, що не знецінюю
таких речей, як доля, карма. Я думаю, що вони все ж таки є і є в кожного з нас в житті. Але тим не менше, справа, напевно, що в таки не в долі. Ми або беремо відповідальність за своє життя, або не беремо. Насправді мова йде зовсім про інше. Мова йде про те, що я не беру на себе відповідальність. Я не беру на себе відповідальність, власне, за те, що в моєму житті відбувається те, що в ньому відбувається. Можливо, в ньому відбувається повний хаос. І тоді набагато простіше сказати, от це в мене доля така. Ну так, так, під такими зірками я народився. І зовсім інша історія, коли я кажу, ну доля долею, ну що поробиш, а бачите, правда. Але я беру насправді відповідальність на себе, беру свою долю в свої руки і роблю все можливе, все, що від мене залежить в даній ситуації. І дуже чітко розділяю, що є речі, які від мене залежать, і є речі, які від мене не залежать. Те, що від мене залежить, я намагаюся якимось чином покращити, а те, що від мене не залежить, ну, сорі, я залишаю так, як воно є, і приймаю так, як воно є. Є маса речей, на які ми не можемо вплинути, і є, тим не менше, маса речей, на які ми можемо вплинути. Долі насправді немає? Ні, Наталі, я думаю, що доля є насправді. Я думаю, що доля не в тому, що от є якісь такі речі абсолютно невідворотні в нашому житті, і от саме так воно повинно бути, а не по-іншому. Ні. Я думаю, що доля, вона власне в тому, що ми в своєму житті повинні зустріти саме тих людей, кого ми повинні зустріти. Ми повинні зустрітися саме з тими якимись випробовуваннями або обставинами, з якими ми повинні зустрітися. А от, власне, то, що ми будемо з цим робити, це вже залежить тільки від нас. Тому що право вибору – це є наше, і від нас його ніхто забрати не може. Мене дуже заворожує цей вигляд, цей краєвид, в якому ми зараз є. І я хочу побажати всім, насправді, кожному, щоб такий краєвид був не просто зовні вас, а щоб такий краєвид у вас був всередині себе. Не перекривати собі дихання, не ставати собі на горло, це в першу чергу означає дати можливість прорости своїм талантам, дати можливість розвинути свій потенціал, дати можливість всьому тому, що у вас є всередині, відбутися. Дозвольте собі відбутися. Зовнішні обставини, вони не настільки є страшні і не настільки є такі, знаєте, перешкоджаючі, як ті наші внутрішні обставини. Наші страхи, наші побоювання, наші тривоги, маса всього. Але це тільки внутрішні. Внутрішні досить часто ілюзії, досить часто просто невіра в себе. Тому дозвольте собі відбутися. Це саме головне. Колись моя мудра прабабуся казала, доля людини як палиця. Один кінець в руках Бога, інший кінець в руках людини. Мудра була прабабуся. Що ж, залишаємося щасливими і творімо своє щастя самі. Це була рубрика «Проти течії». Гарного вам дня!